Доброго дня. Сьогодні 1 градус морозу. Іде таке ніто дощ. Ну, чи ти гавкаєш? Ну, що ти? Вийшов на двір і гавкаєш. Малесня така. Сьогодні іде ніто дощ, але крупинками. О, гуси почули мій голос уже. Кричать, чого ж так вони мене не люблять? Бачите, іде дощ, але замерзають такі крупиночки. Сніг лежить. І так сиро. Та й холодно, вітер на дворі. Ну, що таке? Іди до мене, іди. Іди, мій хороший. Іди сюди, на. Іди, мій хороший. Іди, я тебе покажу. Та в мене коржик бігає. Іди, малешко, така. Ну, іди, іди, іди сюди, іди, гавкаєш, гавкаєш. Володя десь пішов до магазину, зараз буду ставити варити борщ, не знаю, що ще приготувати. Ну, борщ точно буду варити. Зараз достану буряка, моркви, квасоля. У мене в банках закручена. Кину м'ясо, розтопила у плиті дровами. Та й буду варити борщ. Буде тепло і наварю їсти. Тільки не знаю, ще, чи плов зробити, чи що. Пока ще не придумала. Послала Володю. Кажу, піди щось купи. Не знаю, що він купить. Принесе, побачу. Щось хочеться, воно після хвороби, не знаю, що б'їв би. Отака погода. Зламало в нас ялівця здорового, високого коло хати. Ото як був сніг. Так жалко, скільки років ріс. Треба буде щось садити заново, ялівець. Половина воно лежить, чи стоїть під забором. Половина десь у другому місці. Треба було його прив'язати до хати, а ми не прив'язали, воно під снігом звалило і переламало прямо під корінь. Ну ось так, рози у мене зелені ще. Ось так я вам показала, що сьогодні на дворі. Погано, сиро. І ще й вітер піднімається такий. Але не холодно, щоб холодно сказати, не холодно. Морозу ж то нема. Ну, якась така неприємна погода. Ну, ось так. Прийшов Володя з магазину, побачив, що купив. По чому хліб? Цей 26, цей 27. О, подорожче. Печення по 107 кілограм, ну тут це на 76 рублів. Ага. І 50 копійок. Це на топленому молоті? Так. Да. Угу. Це на для піци по 119 гривень кілограм. Без солу. А на піцу ага. Солу треба? Ні, я просто спитала, кажу. Ага, що по 119 кілограм. Муєва кілограм рівно 100 гривнів. Тут нема кілограма. Ні, нічого, це хочу зробити консерву із муєви. А це все? Робила салаки, а це зробили з муєви. Сподобалось. Зробимо ще раз. Далі до піці. Це по 12 гривень штучка. Ну, бачиш, було дорожче, стало по 12. Так, а мабуть, такий сирокий був по 12. Ні, був по 15 чи по 17. Боже. От і все. Оце чоловік ще купив. Але пішки ходив. Не все. Чоловік ще купив, щоб криса не подохла, їм їсти. Ось. А, яди купив? Так. Да. Понятно. Ну що, ось така покупка в нас сьогодні в магазині. Що, Володя, пішки? Якби на велосипеді, іти погано, то більше б, а в руках нести важко. І далеко йти. І далеко йти. Ну, так, а так, і так. Голоду не подохнемо. Слава Богу, що ти і так сходив.
Це щоб я хліб не пекла, ти купив. Да. Хотіла я консерви зробити домашні. З морквою, з томатом, з цибулькою. Пережарю мойву і буде в нас консерва. Зроблю, покажу. І піцу зробити треба. Ось так. Ось таки у нас маленька розпаковочка. Це Володя прийшов, роздівається. Але 400 гривень з костиком Вова потратив. Да. Ну що, я піду в погріб. Достану буряк, моркву, томат, фасольку. Ось так. Прийшла до погріба, включила світло, а світла нема в погрібі. Треба сказати, щоб Володя включив лампочку другу та взяла фонарик на лоба. Та йду. Помаленьку йду. Оце в мене капуста тут лежить на ступеньках, поки нема морозів, лежить на ступеньках у мене капуста. О, це морква маленька лежить у ящиках. Вибираю, яка більша треба, нехай забере. О. От, прийшла. О. Погано, що світла немає. Так, що мені потрібно? В першу чергу, мені яблука такі здорові. Ні, мені не треба яблука, бо в мене є. Що це? Це у нас чорна редька. Така. Та візьму, мабуть, на трем. О, отака редька чорна. Візьму. Скільки ж ось тут? Дві, три. Скільки нам? Бачите, як гарна редька. В цьому році редька сподобалась. Та ні, візьму чотири. Нехай на три. Та будемо їсти. Так, що тепер? Буряк. Ой, погано ж, як світла нема. Як ми привикли, що світло так. Це у мене помідори там зелені, вино прошлогоднє стоїть. Цьогорічне. Так, червоне мені на борщ. Ось таке. Банка літрова якраз мені на каструлю велику борщу робить. Так. Варення. Та не буду брати, в мене в хаті є варення. Он там в мене сало, і там сало. З голодним не пропадемо. Картопля в мене є. Так. Ой, невдобно. Світла немає. Невдобно. Ось у мене бурячок. Так, треба, щоб він з другого погріба приніс. Великий не буду брати. Не хочу. Візьму два невеликі. О, отакі. На борщ візьму бурячки. О. До. Як привикли ми до світла, і коли світла немає, нам дуже погано. Це воно взяла редьку, ага, отак, редьку, буряк, червоне, так, моркву і капустину, аквасолю. Аквасолю, яку ж взяти, літрову банку чи півлітрову? Візьму півлітрову, не хочу, ось. У мене квасоля, бачите, отако закручена із солодким перцем, з усім, з морквою викидаю прямо в борщ. І красота. Ну все, кетчуп в хаті є, ніби є. Ніби є, так, що ж ще взяти? Соус може взяти на піцу. Я закривала соус. Ось бачите, отут, а де воно видно? Погано видно. Ось тут із петрушкою з усім. Він так пахне солодким
перцем. Чи аджику взяти на. О, оце аджика ось із часником на піцу. Аджику візьму. Аджика буде цікавіша домашня. Ящики пусті потрібно винести. Це яблука йому. Та потрібно винести їх. О, воно. Бачите? А там груші. О, я щось поїла, груші. О, м'якенькі стають. Треба й груші взяти. Буде, ну це вже другий відро взяти. Прийти другий раз. Там он яблука у тому ящику. І груш. Треба брати груші їсти, бо пропадуть. О, Димка, а ти що прийшла? Ти що прийшла? Погріб хочеться. Іде, моя хороша, іде. Так. Ще моркви треба. Ох, чуть не причепилася. Погано. Діло без світла. Так, ще моркви кину. Треба у нас у другому погрібі велика морква. Та треба, щоб Володя достав по-корейськи, хочу зробити. А це на зажарочку. Наберу зараз цієї моркви. Вона й менше. Я не люблю маленьку чистий, але пожалію Володю. Нехай після магазину, він прийшов з магазину, нехай відпочине. Роки беруть своє. Раніше бігав парубок. І до дівок скрізь встигав. А зараз прийде з магазину, і вже він заморився. Ось так. Ну що ж ти зробиш? На все свій час. Колись і ми дівками були. А зараз ноги єлі-єлі волочиш. Не подобається мені ця морква геть. І така маленька. О, ну, поки хватить на борщ. А потім попрошу Володю. А, ще ж я не взяла капусту. Ні, капуста в мене в хаті є. Все. Ось так. Бачите? Ось так. Ось картопля в хаті є. Туди перекину моркву. Тепер в хаті ближче покажу. Це так і в мене аджика червона. Дуже смачна. Це в мене на борщ червоне. Перекручене на м'ясорубку. Це ось о, морква. О. Це ось о, квасоля. Така біла. Рябчик такий, наполовину біла з коричневим. І буряк. Ось, бурячок. А це редька. Редьку Володя все почистить на тре. Він це любить робити. О, бачите, скільки землі з редьки, з бурячка. Ну, ось так. Буду варити борщ. Печиво ще не прибрала з стулу. Заварила чай. Зараз поставлю. Коли в нас тривога довго, я тісто не місю, бо боюсь, що пропаде, бо духовку ж не включиш, якщо не стане світло. То Володя сходив в магазин, купив хліб, купив печиво. А вже як не буде тривоги, потім щось спечу. Яблука наші з погріба витягнуті. Багато яблук в цьому році, фата до самої весни. Ну, ось так. До чаю є. Тільки таке печиво купив Володя. На домашньому, на топленому молокі я таке печиво тільки купляю. Закутую його, потім так зав'язую, щоб воно не відмокло. Не люблю різаний хліб. Я люблю
домашній або круглий темний, чорний. А Володя купляв собі такий, бо в нього зуби. А я такий не люблю. Ні, роблю, можу робити гарячі бутерброди з таким хлібом. Ну, ось так. Тепер буду моркву терти долі. Натираю моркву по-корейськи. Отака буде морква. У мене така тертушка, вже роки їй 12. Старенька, але така гарна морква. Така довгенька, різна. І оце я натираю, зроблю моркву по-корейськи. Зварила борщ. Ось. Зварила такий борщ з квасолею. Ось бачите. М'ясо. Буряк. Картопля, квасоля, перець солодкий, морква натерта, зажарку гарну зробила і кріп вкинула, чесничок. І ось такий у мене вже Володя їв. Вже воно надібраний. 8-літрова у мене каструля борщу. Ось так. А це таку картопельку зробила. Гренада називається. Довгенька така картопля. Смачно-смачнюща. І оце я взяла, почистила, відварила в соленій воді. Зробила зажарку гарну. І отака в мене картопелька. А це готується консерва. Ось отака рибка. Ось кусочками, бачите? Отак. На плиті готую. Каструля велика. І отака в мене рибка, я її обсмажую. Бачите, кусочки воно. Зараз покажу. Пара не видно. Бачите? Пожарила цибулю, пожарила моркву з томатом і рибку пожарила в муки, багато муки, перчику сюди, солі, трішки цукру. І отака в мене консерва. Це ще хочу редьку. Ось витягла 4 отакі редьки чорні. Бачите? Зараз їх почистю, натру олійкою, солькою і будемо їсти. Це чесничок для корейської моркви. Ось такий у мене сьогодні обід. А на дворі капає і стріхи, ось кажуть, стріхи з криші. Що ж таке? Тебе закрили. Мій хороший. Скавчить собача, зараз піду відкрию. Це тебе дід закрив. На дворі така погода. Піду відкрию собача. Бо плаче, проситься маленьке таке. Маленьке таке собачатко проситься. Що, коржик, бачиш? Давай виходь. Ах, ти малишня така. Пішли. Пішли маленькі такі, пішли. Ай, хлопчик такий маленький. Ай, маленький такий мій хлопчик. Розумненький. Гавкай, гавкай тепер. Отак, отак. Служи, служи, бабі. Дякую, хто до мене заходить. Всім зичу миру і здоров'я. Саме головне, щоб був мир. Пока-пока.